Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція Artmix Media. Важливі дрібнички для вашого бізнесу. Кількість дітей у місті з кожним роком зростає, через це садочки та школи переповнені. Саме тому у Борисполі постала проблема будівництва нових дошкільних та загальноосвітніх закладів, кошти на які були виділені з міського бюджету. Нещодавно розпочалось будівництво нового садочку по вулиці Привокзальна, 14А, які зможуть відвідувати близько 100 дітей. Вартість будівельних робіт складає 20 мільйонів гривень, а близько 10 мільйонів буде витрачено на комплектування дошкільного закладу. Роботи виконує товариство «Центр комплектації комплектів будівництва». Ви бачите, що зараз ведеться роботи по кладці вже стін. Роботи виконуються на дуже високому якісному рівні. Ви бачите, що цей садик буде побудований із облицювального кирпича високої якості. Закладено утеплювач між цегляний простір. Він буде садик дуже-дуже теплий. Утеплені фундаменти також на цьому садику. Ну і буде така міні-газова котельня, яка буде отаплювати цей дитячий садочок. Підрядник, який веде будівництво цього садка, взяв зобов'язання і з ним заключено договір, що він буде введений в експлуатацію вже цей садик повністю у другому кварталі 2017 року. А поставлено завдання завершити будівельні роботи, зовнішні будівельні роботи до нового року. Тобто будуть зведені стіни, буде накритий дах. От кошти в міському бюджеті передбачені на виконання всіх робіт і на придбання всього необхідного обладнання до наволочки, до подушки, які необхідні будуть для комплектації цього дитячого садка. Також розпочато будівництво середньої загальноосвітньої школи на перетині вулиць Робітнича-Банківська, проектна потужність якої складає близько тисячі місць. Як і в садику було проведено процедура тендерних торгів по визначенню генерального підрядника, який буде будувати школу. Таким генеральним підрядником по будівництву школи стало наше бориспільське підприємство «Агробудмеханізація», керівник Шалімов Володимир Ілліч. Вартість будівництва, я напомню, цієї школи складає 100 мільйонів гривень. Ну, якщо точно взяти, то 95 мільйонів гривень самих будівельних робіт. Це без обладнання, без парт, без досок, без другого обладнання. От і в цьому році ми плануємо використати половину коштів, тобто провести будівельних робіт на 50 мільйонів гривень. Якщо все благо, що будуть поступати кошти до міського бюджету від платників податків, так як на сьогоднішній день вони поступають, то я думаю, що можна буде вже на слідуючий рік говорити про те, що ми збудуємо цю вже школу до кінця. Вирішити проблему дефіциту місць у навчальних закладах Борисполя допоможе розширення мережі нових садочків та шкіл. Отож, незабаром наше місто зможе частково вирішити цю проблему, оскільки матиме два сучасних заклади для дітей. Наталія Басюк, Михайло Головненко, новини, телеканал Бориспіль.